На Черкащині селяни з орендарем не поділять водойму через те, що той не дає людям навіть відра води набрати. Хоча ставок вирили ще діди та прадіди місцевих, тепер жителі жахаються. Утримувачі зовсім занехаяли річище. Аби зберегти чи не єдине джерело води на місцевості, його люди хочуть забрати в користування. Чи реально це, наші журналісти розкажуть. Жителька села Гарбузин Лариса Юрівна показує сільський ставок. Біля нього жінка живе вже з десяток років. Проте, каже, доступу сюди не мають ані люди, ані тварини. Адже ставок у оренді приватних власників. Зараз оце, як він спустить ставок, не буде знов ні лебедей, ні пташок, ні качок, ні гусей. Бо скільки раз я бачила, очеред палиться, і оце качки літають, оце на цим полем оце літають, як гнізда там і все. Вони потім політали, покинули і все. За словами селян, орендар їх постійно проганяє, не дає їм навіть води там набрати. Так він прибіг оттуда, ти що там робиш, вон отсюда. Купатися та порибалити місцевим мешканцям тут також не можна. Пан Іван через те, що закинув у ставок вудку, лишився без номерів на власній автівці. Він мої номера передав у міліцію. Ну тут ні таблички не було, ніхто не знав, що він орендатор ще. Тут всі рибачили. Терпіли люди таке неподобство ще з 2005 року. Тепер пішли мітингом проти комерсанта. Хочуть, аби з ним розірвали договір оренди ставка. Селяни впевнені, власними силами та коштом зможуть утримувати водойму. Як ми їздимо у Кечинці на рибалку, в Завадівку їдемо, скрізь їдемо на рибалку, тільки у себе не можна ловити. Платимо по 100-150 рублів за одну рибалку. Якщо 250 чоловік скинуться по 200 гривень і можна ловити круглий год цю рибу, то хто з нас забідніє? Мітингували люди прямо побіля водойми. Та орендар ставка до невдоволених так і не вийшов. Спостерігав здалеку. Оце орендатор. Тікає? Тікає, да. А ну, чому? Я тікаю. Бо документи не в порядку. Та не тільки документи. Тут все воно не з головою не в порядку теж. Юристи кажуть, шанс відвоювати ставок у людей є, бо договір оренди підписаний із численними порушеннями. Звернувшись до водного господарства Черкаси, водне господарство надає, що дане водне плесо не являється, не виготовлено на нього також водний паспорт. Це порушення статті водного законодавства. Правозахисник радить людям звертатись до суду. Ті ж водночас пишуть звернення до поліції, прокуратури та управління водних ресурсів. Яна Федоровська, Віка Новини.